Чергова аварія за участю маршрутки трапилась вранці у Кривому Розі. Постраждало 11 людей. За попередніми даними, водій не впорався з керуванням і автомобіль влетів у дерево. Пасажирів з травмами різної тяжкості госпіталізували, але, на щастя, у більшості лише забої. Нині їх відпустили на амбулаторне лікування. У відділенні нейрохірургії залишається одна жінка із закритою черепно-мозковою травмою. Її стан стабільний. За словами медиків, під наглядом вона перебуватиме ще кілька днів. Постраждалий 62-річний водій. Поліція вже відкрила кримінальне провадження за статтею «Порушення правил дорожнього руху». Я сиділа ззаді нього і дивилася йому в затилок в той момент, коли він кашляв. Потім крики в маршрутці і все. Задні пасажири, вони відкрили двері в маршрутці ззаді, тому що бок мені не було можливості відкрити. Водитель не сразу вибрався. Провели освідчення водія на стан алкогольного сп'яніння. Відповідь негативна. Водій не п'яний. У нього є травми голови, забій м'яких тканин голови, садна голови, і привезли його з високим тиском.